Всім привіт! У нас Меган 3, 2015 рік, 1.5 дизель. Будемо міняти мастило двигуна. Пробіг автомобіля ось такий. Знімаємо захист. Ось тут болт, тут болт, тут, ось тут Т-30, ось тут і два ззаду. Раз, два. Відкрутили ось пробку 8 на 8 квадрат. Масло ось скапує, якщо видно. Витягнув щуп, у нас масло скапує. Йдемо зараз добиратись до масляного фільтра ось. Відкручувати його. Ось знімачем сюди добираємося до фільтра і відкручуємо його. Перед тим я ще під фільтр знизу підкладаю серветки, щоб коли ми відкрутимо фільтр, мастило не текло, а на серветки. Ось, як бачимо, да? Те, що я говорив, те масло в серветки. І відкрутивши фільтр, я думаю, чутно, як краще почало стікати масло з поддону. Фільтр і масло в нас. Ось таке. Такий фільтр в нас стояв. Ось. З допуском для сажевого фільтру. Ось тут у нас все чистенько, все повитирали. В новому фільтрі резинку ось видно блистить. Змастили і закручуємо фільтр. Зажали ми фільтр. Використовував рукавичку, завжди зажимаю від руки, цього достатньо. Закрутили пробку. І ось тут от ось така картина. Коли підкладати ось там серветки, тут все буде сухенько і гарно. Встановили на місце захист. В двигуні у нас рівно 4,5 літри. Ось і якраз з 5 літрів у нас залишається 500 грам. Все. Діли щуп. Замінили ми мастило двигуна. Підписуйтесь на канал. До нових відео. Пока-пока.